На чемпіонаті України з велосипедного спорту маунтенбайкінгу у гонці крос-кантрі вихованець Віктора Мельника, ужгородець Володимир Козловський, виборов золоту нагороду. До цього титул чемпіона України був у хлопця у категорії юнаки та юніори. У напруженій боротьбі на Чернівецькій трасі ужгородець зміг випередити минулорічного чемпіона вінничанина Дмитра Титаренка. Бронза дісталася Тимуру Русії. Змагання відбувалися в місті Чернівці. Ну, вже не перший рік, вже десь третій рік, напевно, підряд. Траса там, ну, можна сказати, специфічна, ну, досить складна. Складна тим, що дуже, можна сказати, важкі підйоми з градієнтом. Ну і досить технічно. Наполегливі тренування кожен день. Це, звісно, показує свій результат. Потрібно просто було вийти на старт і показати, на що ти здатен. Звісно, суперники були досить сильні, і із них діючий, ну, на той час чемпіон України, мій товариш, друг Дмитро Титаренко. Але, напевно, на той час я був краще підготовлений і вибрав лідерство. Перед головними стартами країни ужгородець у Рівному зміг пробитися у призи чемпіонату з марафону, де знову фінішував у тандемі з Дмитром Титаренком. Крім того, взяв участь у кількох міжнародних стартах у Румунії та Угорщині, де увійшов до десятки кращих. А на змаганнях у Туреччині завоював срібло. Було досить багато міжнародних стартів. Ну, як досить багато. В Турції було два міжнародних старти досить високої категорії. На першому старті я дуже добре себе почував і зміг вибороти другу позицію. Перший був грек. Третій був турок. Просто мені так не їхалось, ну, я не міг тоді нормально підійти на свій пік форми, як зараз на основному чемпіонаті України. Після перемоги у гонці крос-кантрі у Володимира Козловського майка та форма лідера чемпіонату України. У ній 19-річний ужгородець представлятиме жовто-блакитну збірну на чемпіонаті Європи, який триватиме в Італії. Постаратись якомога краще заїхати на чемпіонат Європи. Це моя ціль зараз. І я до неї йду. Виїжджаємо в Італію. І з 27 по 30 число там буде проводитись чемпіонат Європи серед моєї вікової категорії до 23 років. І буде ще естафетна гонка, де стартує один чоловік до 23, юніор і жінка. Ця естафетна команда буде представляти з кожної країни. Попереду Володимира Козловського кропітка робота та напружена підготовка до міжнародних змагань. Все заради амбітної цілі наступного чотирьохріччя. Потрапити до національної збірної та представляти Україну на літніх Олімпійських іграх у Токіо у 2020 році.